А зараз, шановні друзі, ми на новій пошті і хочемо поділитися з вами, з волонтерами, з родичами воїнів, своїм досвідом, як ми збираємо, відправляємо на фронт, я вважаю, ефективні продукти харчування. Це ось борщовий набір. Інші відправляють концентрати, сушать їх. Ми відправляємо все свіже. Ось у цьому ящику все, починаючи від перцю, ось цибульки, морква, все, що входить в борщ. Тут десь приблизно 35-40 кілограмів. Ось ще додаток до того ящика, бо не все вийшло. І цього вистачить для того, щоб 20 чоловік, підрозділ з 20 чоловік харчувався борщем цілий тиждень. А на наступний тиждень ми відійшлемо цьому підрозділу ще один ящик такий. Тому так на протязі багатьох місяців ми вже годуємо цілий підрозділ свіжим борщом. У цьому ящику у нас яблука свіжі. А ось це особливий ящик, це батько приніс воїну, знаючи, що ми відправляємо, і ми вже за свій кошт, і це батьківське відправляємо. Тому виходить, бачите, воїну і самому приємно, бо він від батька, від рідного отримує. І на цілий підрозділ його, в якому він служить, є харчування. Що таке борщ для солдата, для українця? Це головне, якщо солдат поїв борщу калорійного, свіжого, то він і воїн. Ось я закликаю всіх скористатися нашим досвідом в такій справі. Це дуже просто. Борщовий набір, свіжі овочі, вчора лише зібрані в Ямполі на ринку. Вони через два дні будуть уже на фронті. І їх достатньо для того, щоб кожен день на протязі тижня підрозділ 20 чоловік воїнів харчувався свіжим запашним борщем українським. Слава Україні!